Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Аллилуйя. Одного разу, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та законовчителі, що прийшли були з усіх сіл Галилеї та Юдеї з Єрусалиму, і сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали, як би його внести і покласти перед ним, не найшовши кудою б його внести через натовп. Вилізли на покрівлю і крізь череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісуса. Бачачи їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаюся тобі гріхи твої». Книжники та фарисеї почали міркувати, хто це, що говорить богохульства, хто може гріхи відпускати, крім одного Бога. Ісус, знаючи думки їхні, відповів їм: «Чому так думаєте? Серцях ваші, що легше сказати, відпускаються, тобі гріхи твої, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син Чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовив розслабленому, кажу тобі: встань, візьми твоє ліжко, йди додому». І вмить він став у них перед очима, взяв те, на чому лежав, пішов до свого дому, славлячи Бога. Всі, дивуючись, остовпіли і прославляли Бога, і повні страху казали: «Сьогодні бачили ми дивні речі». Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Бачачи їхню віру, можемо з контексту цього Євангелія зрозуміти, що ці друзі цього розслабленого щось старались для нього зробити. Напевно, ходили по лікарях, прикладали зусилля і старання, щоб цей чоловік почав ходити, вернувся до здоров'я. І бачимо з Євангелія, що вони нічого не могли зробити. Нічого їм не давалось. Чи це щось не нагадує в житті кожного з нас? Кожен з нас має певні життєві ситуації, де не можемо щось зробити. Як би ти не старався, які б не прикладав зусилля, старання, інтелектуальні можливості, задіював друзів, знайомих, приятелів, ну, але не можеш. От є ситуація, як є. Безпорадна. Але вона є безпорадна для нас. І так, як сьогоднішнє Євангеліє вкаже дуже важливу річ, для Бога немає речей неможливих. І в чому заключається в тому, що ми називаємося людьми віруючими? Ми довіряємо Богові. Як наш, це так, як у людському житті. Коли певні життєві ситуації, коли я не можу зробити, я знаю, що хтось може, я довіряю цій особі. Ми постійно живемо на довірі. Йдемо до стоматолога, довіряємо, що він добре зробить. Виїжджаємо на дорогу їздити на авто, довіряємо, що інші люди їздять по правилах. Пригаємось до життя, ми цього не усвідомлюємо. Але ми завжди довіряємо комусь, чомусь. І саме так би мало полягати в стосунках до Бога. В нашому людському житті ми маємо робити, що від нас залежить, бо Бог дав нам розум, інтелект, руки, досвід, знання. Але, знову ж,
які би ми не мали знання, вони завжди є обмежені. Який би був досвід, він також є обмежений. Скільки б ми не зібрали тисячі, мільйони, мільярди людей, знання і досвід їхні також обмежені. Бог лише нічим не обмежений. Тому що Він створив це буття, створив людину. І тому це Євангеліан каже дуже важливу річ. Навіть в християнстві ми не можемо видавати себе супергероями, щось старатися, досягнути, здобути. Є певні межі. І маємо це розуміти. Є певні життєві ситуації, де ми от безпорадні. Що не робиш, що не дій, ти нічого не зробиш. Тоді маємо цю ситуацію довірити, віддати, поручити Богові. Так, як ці люди принесли цього розслаблена до Бога, віддали Богові. І лише вони віддали Богові, зразу стається чудо. Лише вони довірились Богові. Так і в нашому житті. Це не є питання, що Бог щось може чи не може. Тому Він є Бог, що Він все може. Справа не в Богові, що Він щось хоче чи не хоче. Бог любить нас, Бог хоче нам допомогти. Справа в нашій довірі до Нього. От чи я довіряю Йому, чи ні. Тому не біймося. Довіряти Богові все і вся. Від найменших речей до найбільших. Дозвольмо Богові все більше діяти в нашому житті. І по нашій вірі станеться нам. Амінь.